Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 квітня, 424-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Той вчорашній вибух в Чорноморську, під час якого чоловікові відірвало дві ноги, то сьогодні з'явилася інформація, що це не газовий балон вибухнув, а вибухівка, якої було повно в домі цього чоловіка. Там була і радянська зброя, і натівська зброя. Зараз цей чоловік в лікарні, наче ще живий. А так в Одесі сьогодні знову гарна сонячна погода. І в сусідньому місті-герою Миколаєві теж все добре і теж гарна погода. А от в Очакові вчора знову були обстріли. Одного разу росіяни обстрілювали з артилерії акваторію Очакова. Тому ніяких пошкоджень та загиблих і травмованих немає. В Херсонській області теж росіяни обстрілюють селища та саме місто Херсон. Там за минулу добу один чоловік отримав поранення. І, на жаль, цивільні підірвалися на своєму авто біля Давидового броду, заїхавши в поле, яке не розміновано. Херсонці кожного дня кажуть, що ЗСУ добре насипає росіянам туди на лівий берег. А сьогодні зранку з'явилась офіційна інформація, що працювала наша авіація та артилерія і добре наваляли росіянам в районі Скадовська. Почекаємо відео. І вже з'явилися офіційні коментарі щодо того, що ЗСУ зайняли позиції на лівому березі Дніпра, форсувавши ріку. Кажуть, важка робота іде, і вірте в ЗСУ. Що ми і робимо? Віримо в ЗСУ та донатимо гроші.